Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сьогодні вся країна дізналась про те, що у дружини та родичів колишнього замголови служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка є не лише чинні російські паспорти, але й російські податкові номери. Про це журналістам розслідувачам «Бігус.Інфо» стало відомо із відповіді СБУ на депутатське звернення. Як виявилось, у відповіді СБУ на депутатське звернення зазначимо, що Тетяна Лисенко, дружина Семочка, Анастасія Котон, її дочка від першого шлюбу, Володимир Котон, чоловік Анастасії і Станіслав Лисенко Тяне від попереднього шлюбу мають громадянство Росії, ба більше у відповіді також зазначені серії і номер кожного паспорту. І індивідуальні податкові номери. До речі, торкаючись теми дружини та зятя, це ті самі номери паспортів та ІПН, про які йшлося в журналістському розслідуванні бігу синфо п'ять років тому. Щодо падчерки, в документі СБУ зазначений уже актуальний паспорт, виданий після заміжжя та зміни прізвища. Тому раніше опублікований журналістами старий паспорт на дівоче прізвище нині значиться в російських базах як. Недійсний замінений на новий щодо Пасенка, Це нова інформація. Раніше не оприлюднювалася. Як відомо, що в далекому 2018-му Бігус.Інфо опублікували розслідування про Сергія Семочка, колишнього топ-посадовця СБУ. А на той момент першого замголови СЗР. тоді на всю країну прогримів скандал про тиск очолюваного ним підрозділу СБУ на фармринок та втручання в діалізні тендери, елітне майно не співставної з офіційними доходами вартості, а також російські паспорти, отримані дружиною та низкою родичів. Семочка, який до 2014 року з родиною проживав у Криму після публікації розслідування. Семочко дав інтерв'ю, в якому був вимушений з останніх сил виправдовуватися. Він клявся, що його дружина має лише український паспорт, а також подав на журналістів до суду з вимогою спростувати у тому числі історію про російські паспорти. Першу інстанцію Семочко виграв по суті відрікшись від родичів. Одразу після цього журналістам арештували рахунки та майно намагаючись змусити виконати рішення суду і спростувати розслідування ще до апеляції. Аполяція також стала на бік Семочка, однак касація скасувала усі попередні рішення і відправила справу на новий розгляд з нуля. Найцікавішим моментом в цій історії є те, що, попри всі зашквари, Семочко все ще намагається поновитися на службу в СЗР через суд. Через півроку після публікації розслідування його звільнили із СЗР, однак зробили це з очевидним, а відтак вірогідно свідомим порушенням, коли той перебував на лікарняному. Відтак було цілком очікувано, що Семочко одразу пішов до суду оскаржувати своє. Звільнення в січні цього року його справу прийняла до розгляду Велика Палата Верховного суду, де позов розглядатимуть 17 суддів. Дата розгляду поки невідома, однак і це ще не кінець. Справа Семочка веде нас причину наслідковими зв'язками і до сивочолого. Державне бюро розслідувань ще у лютому 2019-го підготувало підозру в захопленні влади і зловживанні нею п'ятому президенту Петру Порошенко. Ця підозра складається із двох епізодів: призначення першого заступника голови служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка. Та двох членів Вищої ради правосуддя ще раз. Порошенко поставив очільником служби зовнішньої розвідки людину з російським паспортом для ймовірного захоплення влади в Україні. І це офіційна позиція правоохоронних органів. При цьому Петро Олексійович досі депутат в раді і досі качає тему війни з владою під час російського наступу. Враховуючи це все, російський паспорт Семочко заграє новими барвами. Тоді слідство вважало, що ці кадрові рішення були проведені з порушенням закону. Порошенко, начебто, переслідував власні інтереси задля зосередження в своїх руках державної влади в офісі. Генпрокурора вважають, що ці дії свідчили про прямий умисел з метою захоплення держвлади шляхом призначення підконтрольних осіб. Президент Порошенко призначив Сергія Семочка на посаду першого заступника 31 липня 2018 року. Це сталося після того, як за вісім місяців до цього, за поданням керівника розвідки, уже був призначений інший перший заступник. В офісі генпрокурора вважали, що голова розвідки не готував подання на семочка. Хоча такою є процедура, і що друга посада першого заступника не передбачена нормативно Тивними документами Петро Порошенко на думку слідства дав казівку підготувати укази, потім самостійно його підписав. У ГПУ вважали, що дії п'ятого президента призвели до тяжких наслідків. Видатки на утримання понад штатної одиниці становили понад півтора мільйони гривень. Дуже цікаво, скільки ще таких одіозних осіб, призначених колись екс-президентом, матимуть російський слід. Дуже важливо, щоб всіх осіб, що намагаються приховати свої таємні зв'язки з окупантами, рано чи пізно було викрито та притягнено до відповідальності. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.